bağışla. Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Бачите, яка погода, друзі. Дує вітер, такий явно метрів 10-12 за секунду. Ну, але нічого не зробиш. Появилась в мене годинка вільного часу. Приїхав на ставочок перевірити, чи щука вже віднерестилась і чи буде вона клювати на спінінгові приманки. Як завжди, взяв я з собою два спінінги, один до 8, другий до 3 грам. Ну і подивимося. Покидаю силіконові приманки. І побачимо, чи вдасться щось піймати в таку погоду. Ух ти, була покльовка, друзі. Ну, це вже мені подобається таке діло. Швидше за все, це щука. Бо силікон роздертий. Треба в цьому місці затриматися трішки і попробувати доловити цю рибу. На гачок вона не сіла, значить і не вкололася. Таке діло мені подобається. Хоча вітер дує і заважає правильно анімувати приманку, але перша покльовка вже сьогодні була. Це супер. Замітив, як риба розігнала малька. Давно я вже не бачив такого видовища, як щука або окунь розганяють маленьку рибку. Є надія, що вдасться сьогодні піймати декілька рибин. Є, друзі. Все ж таки, я її вговорив на покльовку. Ось бачите, ось така невеличка щучка атакувала трьохдюймовий віброхвостик. Таку рибку невеличку будемо відпускати. Клич маму і тата. Перша риба на сьогодні є. Клас. Риболовля тільки починається, а я вже отримав покльовку риби і ось щойно піймав щуку. Ну, я думаю, якраз я ось цю щучку і доловив, яка атакувала першого разу. Ще я вам, друзі, скажу, спрацював віброхвостик з двох кольорів і на попередній риболовлі, де я був декілька днів тому, була така дуже гарна тепла погода, вітру не було. І тоді отримав покльовку щуки теж на ось цей віброхвостик. Пропоную переглянути вам цей кадр. Ух ти, бачили? Щупачок вискочив з трави і атакував трьохдюймовий віброхвостик. Ну, видно, стягнув він його з гачка, бачите, значить, вхопив за хвостика. Ну, ось така рибалка сьогодні. Ух ти! Бачили, друзі? Тільки поміняв силіконову приманку. Поставив такий самий віброхвостик Вістріпер в розмірі 3 дюйми. І ось перший закид і щойно клюнула щука. Оце тільки змінив колір. Ну, рибка тут крутиться, значить потрібно тут і ловити. Немає чого ходити по водоймі. Місце знайшов, де щука крутиться. Thank you.
риба на гачок не сіла, потягнула за хвостик приманки, не вкололася, тому є надія, що її тут можна буде все-таки виманити на покльовку. Давно я не попадав на такий кльов щуки. Поки що рибка хоч і дрібна, але дивіться, дві покльовки і одну рибку вдалося зловити. Часу на риболовлю ще є, тому надіюся таки піймати ще одну зубату хижачку, ну а можливо і окунь, який влетить. Продовжуємо риболовлю. Зроблю в цьому місці ще декілька закидів і буду переходити на інше. Нехай це місце трішки відпочине, і я ще сюди сьогодні обов'язково вернуся. Думаю, риба тут крутиться, і пізніше вдасться виманити на покльовку ще хоча б одну щуку. Бачите, крутиться. Ах ти, йолки-палки. Була риба і, на жаль, знову зійшла. Ну бачите, яка погода. Вітер просто ураган. Зносить приманки. Ось у мене 3 дюйма. Чебурашка 2 грама. І дивіться, це просто нереально тут рибалити. Просто нереально. Ух ти, була покльовка, друзі. Сховався від вітру. Ось в такий невеличкий заплавці. І знову спрацював 3-дюймовий віброхвостик. Покльовки сьогодні є. Водойма заросла, приманку не можу опустити на дно, тому використовую рівномірку. Або рівномірка і ось таких 2 підривчики невеличкі. Обійшов я всі доступні місця на сьогодні і буду завершувати риболовлю. Дуже гарно сьогодні попав на кльов щуки. Зловив лише одну, але крім цього мав ще 3 або 4 покльовки. Ну, зазвичай рибка так атакує хвостик приманки. І мав я ще одну покльовку, коли вже щука сіла на гачок, я її десь протягнув 2-3 метри. Ну, на жаль, вона зійшла. Погода сьогодні така, друзі, з хати не вийдеш. Вроді би, здається, і не холодно, але ну такий вітер, рибалити дуже некомфортно. Видуває петлю зі шнура. І що я вам, значить, скажу, рибалив я на силіконові приманки. Скажу так, були покльовки лише на силікон довжиною 3 дюйми. Закидав я і менші приманки по розміру, але покльовок не було. 3-дюймову резину ставлю і клює. Найбільше покльовок було на кислотний колір. Зараз ставлю вам приманки, на які сьогодні були покльовки щуки. Ну і, звісно, за таку можливість дякую Збройним силам України та всім людям, які своїми справами борються з ворогом. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Надіюсь, вже такий сильний вітер, як сьогодні, дути не буде, бо рибалити, ну, геть некомфортно. До зустрічі, друзі!